Я очікую від парламента невідкладного голосування за пакет законів, який розроблений міністром, першим заступником, разом з іншими представниками депутатських фракцій. За закон, який дасть можливість вже на цьому тижні вийти вам на патрулювання міста Києва як нова українська поліція. Місто Київ тільки перше в цьому ряді. Ми підемо далі, і ми дійдемо не тільки до великих міст, а до кожного районного центру, до кожного містечка. З тим, щоб люди відчули, країна міняється. І ви відчули, що країна поважає кожного українського поліцейського, який служить на благо народу України.